Привіт, друзі, з вами Макс, ви на каналі Чучо ТВ. Сьогодні дуже коротеньке відео експромт. Скажу свою особисту думку стосовно E3D Online, Хімери та Матрікса. Матрікс, ви знаєте, це у нас клон Хімери китайський, аналогічна конструкція майже. І Хімера – це оригінальний директ від E3D Online вартістю понад $200. Багато з вас запитували під відео, чи вартий він своїх коштів. Я обіцяв його добре протестувати і зараз можу вже точно сказати про нього, що, на мою думку, він не вартий своїх коштів. Справа в тому, що дані короткі директи з короткою подачею розраховані для друку саме ось такими надгнучкими ТПУ. 80A, FD+, тобто з твердістю менше 80 пошору. І ось з таким пластиком дані директи справляються дуже погано, бо їм дуже складно працювати. Навіть незважаючи на те, що внутрішня геометрія в них досить непогана, досить цікаво зроблена, але і це не дозволяє їм працювати стабільно. На жаль, він у мене вже третій раз зажував, і це ось сталося знову. Ми бачимо, що я його вже трошки розібрав, мені треба його ще повністю розібрати, це головний мінус цього директа. Дуже складно з ним працювати, тобто обслуговувати. Мені треба відкрутити його повністю, розібрати всередині, щоб почистити і забрати залишки надгнучкого матеріалу. І це кожен раз, коли у вас з'являється така проблема. З такою ситуацією, на жаль, я зіштовхнувся і з BQ H2 і версію першу. Якщо вони зажували у вас, то їх теж треба розбирати. Але BQ зажовує дуже рідко, особливо друга версія або перша модифікована згідно останнього мого відеоогляду. Як я її доробив і після цього він уже в мене не зажовував. То на відміну від BQ, ось Matrix або Хімера. З ними вічно проблеми, бо тут і різьбовий термобар'єр. Просто так нагрівальний блок ви не відкрутите, адже буде заважати вам ось це такий обдувчик, наприклад, двосторонній. Якщо у вас односторонній, то в принципі більш-менш можна це зробити, але тут є деякі нюанси. Справа в тому, що коли ви навіть відкрутите даний термобар'єр, вам все рівно треба мати доступ всередину, щоб забрати залишки надгнучкого філаменту. І треба повністю його знімати. Тобто обслуговування даного E3D Online матрикси або Хімери дуже складне. Дуже складне і по більшості, якщо порівнювати технічним характеристикам, то даний директ він поступається тому ж BQ або, наприклад, NF Wind від Mellow. До речі, перед вами NF Wind від Mellow, лівосторонній, друзі. Є і правосторонній, який я робив огляд, а це лівосторонній. Про нього теж я багато розказував, про його дуже сильно критикували за великі зазори між корпусом та шестернями. Будь ласка, не модифікований, не модернізований. Як був в стоці, я ним друкую. Друкую зараз надгнучкими філаментами 90A, до цього 80A. У мене все відпрацювало, на жаль, детальки не можу вам показати, комерційна таємниця, але зразу скажу, що даний директ за весь час у мене зажував всього 2 рази. І то було в попередньому році. Буквально за рік 2 рази, друзі. Зажував і то із-за того, що в мене забилося сопло. Бо він у мене працює 24/7. Зараз будемо його далі запускати в роботу. В чому перевага даного директа від того ж BQ, наприклад, або Матрикса і Хімери, в тому, що тут досить просто дістатися, наприклад, до механізмів всередині. Відкручуємо цей рычаг, а значить можна і почистити, легко забрати залишки матеріалу, не треба його розбирати. І це його дійсно крута перевага, така ж сама, як і, наприклад, того ж Санрайза. На відміну від Матрикса, який коштує, до речі, втричі дороже, ніж ось цей девайс. Давайте подивимося, в чому проблема з E3D Online. Відкручуємо термобар'єр. Як я казав, він різьбовий. Якщо не помиляюсь, титановий. Досить цікаве рішення. Фасочна система, вона не має дозволяти зажовувати. Але, бачите, практика показала зовсім інший результат. Дивимося. Зі сторони підживного механізму у нас проблем нема, все чисто. А ось тут зі сторони
редукторної шестерні, якраз стаціонарної, бачимо невеличкий шматочок надночкового філамента всередині. Це говорить про те, що ось така цікава ідея з таким термобар'єром, на жаль, себе не виправдала. Тобто не впорався даний директ з надночким пластиком, і він зажував його. Навіть не зі сторони підживного механізму, як це відбувається в багатьох інших директах. Коли, наприклад, всередині пробка, і тоді філаменту діватись нікуди, і він видавлюється, віджимає ось цей ричаг і просовується. В нашому випадку продавлювання та зажовування відбувалося якраз з іншого боку. І це дійсно проблема, це дійсно неприємна ситуація, бо нам потрібно тепер повністю його розібрати. Дуже важко витягнути. Заважає, скоріше всього, пластик. Не можу витягнути, друзі. О! І он, подивіться. Шматок пластику у нас залишився. Дуже брудна шестерня. І, о Боже, подивіться, друзі. Як його зажувало. Це ненормально. Звісно, так працювати не можна. Шестерні треба обов'язково почистити і спробувати запустити хоча б тверді пластики. З твердими пластиками даний директ справиться без проблем. Але ми маємо розуміти, що за такі кошти він має працювати золотом друкувати, розумієте? А це ненормально. Тому подумайте перед тим, як щось таке подібне купувати. З вами був Макс, не забудьте підписатись на канал, до нових зустрічей, бережіть себе, всім добра!